Сьогодні, на жаль, відбулось пошкодження магістрального газопроводу, який живить місто Маріуполь, також Бердянськ та інші невеликі міста і селища, що знаходяться поряд. Газопровід було пошкоджено внаслідок масованого обстрілу, як нам повідомили військові, артилерію великого калібру. В результаті з газу в місті Маріуполь залишилось на декілька годин. Після цього газ буде повністю перекрито. Ділянку вже локалізовано. Як тільки наші служби з дозволу військових зможуть підійти близько до місця аварії, ми спробуємо зробити все можливе, і працівники Укртрансгазу цим вже працюють. Вже виїхала бригада, щоб відновити газопостачання у Маріуполь та всі інші міста і селища, які живляться цього газопроводу. Ситуація військова, на жаль, нічого тут більше зробити ми не можемо, але зможемо в максимально короткий термін спробувати відновити наслідки. Ваші припущення, Арсен Борисович. Я хочу сказать, что слово «пошкодження» – это не то слово, которое мы здесь должны применять. Речь идет о крупнокалиберных 120-миллиметровых минах, которые целенаправленно обстреляли именно тот фрагмент газопровода, где имели шанс поразить его. Две нитки, которые питают всю ситуацию. В момент, когда сегодня в Мариуполе хоронят Бойко, я не говорю, это случайность. Это целенаправленное попадание. Такого не бывает случайного. У нас обстрел происходит такой уже год. Мы понимаем, что это не может быть случайностью. Газопровод действительно находится на стандартной глубине, и чтобы до него дістатися даже такими потужными вибухами, нужно было целеспрямовано протягом певного проміжку часу вести обстрел специально. То есть российские террористы умисно взорвали газогін застосуванням важкої артилерії з тією метою, щоб припинити газопостачання до міста Маріуполя і зупинити заводи, які працюють в Маріуполі. Павло Анатолійович Клімкін, я прошу вас офіційно повідомити наших західних партнерів, офіційно повідомити тристоронню групу і офіційно повідомити ОБСЄ про вкотре порушення Російською Федерацією російськими терористами так званої Мінської угоди і надати відповідні докази. Голову НАК «Нафтогаз України» разом з Міністерством оборони і Міністерством внутрішніх справ. Як тільки локалізуєте пожежу, забезпечити можливість для тіхнарів дійти туди і відновити цих дві вітки. Тому що вони це роблять спеціально для того, щоб в самому Маріуполі була паніка, для того, щоб зупинити заводи, для того, щоб люди не отримували зарплату. Тобто це частина російського плану. Орієнтовно, як ви думаєте, якщо військові забезпечать туди прохід, скільки вам треба часу на те, щоб відновити? З нашими попередніми оцінками 48 годин. Ну вони ж будуть оце знати і будуть знову цільовим характером далі бомбити. Тому я прошу вжити всіх міжнародних заходів до того, щоб повідомити світове співтовариство про грубе і нахабне порушення Мінських угод